Всіх вітаю в цей сонячний казковий день. Сьогодні 25 квітня 2025 року. Ми з моїм колегою і товаришем Олександром Лавровим починаємо 4-й поспіль рік зйомок в нашому райському весняному садочку. Цей випуск я хотів би більше уваги приділити помилкам, викликам, які нам створює природа, відповідям на питання найбільш характерні, які надійшли за 3 попередні випуски. Так що прошу до садку полюбуватися, порадіти разом з нами, навчитися чомусь, попередити якісь свої помилки можливі, стати трошки розумнішим, теплішим, лагіднішим в наш важкий час. Пропоную пройти старим маршрутом, садок за садком, де ми акцентуємо увагу на специфіці вирощування певних рослин, на їх вадах, недоліках, що треба садити, що не потрібно садити для тривалого проживання. Наш мальовничий англійський садок, де вже зараз в квітні різнобарв'я і нарциси, і тюльпани, піднімаються півонії, але є і певні недоліки. Ті зворотні морози початку квітня, ви знаєте, таку морозостійку культуру, як жимолость шапкова, просто вбили надземну частину. Але я максимально чекаю часу, дивлюся, дещо відходить, дещо прийдеться зрізати на пеньок, і є надії, що все відійде. Тобто любі проблеми в садку можна вирішити, головне не поспішати. Це дуже важливий момент. До речі, стосовно непоспішання, ніколи не треба лізти на клумбу з сапою на початку сезону, бо дуже багато насіння культурних рослин, яке впало, може прорости і дати кращі рослини, ніж те, що ви через розсаду отримаєте чи придбаєте. Ви знаєте, мені дуже сподобався один невеличкий нарис про садівників, де початківець питає досвідченого садівника, коли можна обрізати. Той подумав і сказав, а коли є в руках секатор? А секатор в мене в руках постійно. Те ж саме і в мене. Але це більше стосується дерев. Починаючи цілий рік, всі сезони можна проводити обрізку. Формуючу, санітарну, різні обрізки можна працювати. Але є деякі рослини, особливо багаторічники, трав'янисті, з якими не треба поспішати з обрізкою. От в цьому році я стикнувся з такою проблемою на самосилі, російською мовою дубровник. Дуже гарна рослина з напівдеревинистою частиною надземною. І от вже в березні руки чесалися, треба було щось робити, я вирішив підрізати і дубровник. Підрізав його, після цього вдарили, як ми згадуємо, морози, і вся майже надземна частина загинула. Почало відходити від коріння. Там, де цей самосил не був обрізаний, він 100% залишився живим. Те саме стосується, до речі, і лаванди, і чабрецю. От ці 3 рослини, як тестові у мене цей рік, показали такий ефект, таку відповідь на ранню обрізку. Тому максимально чекаємо десь мінімум до першої декади квітня, і тільки після цього, знаючи прогноз позитивних температур, ми можемо обрізати. Садок безперервного квітування. Цю весну просто погріло, помилувало око квітування підсніжників масово підсніжники цвіли, потім білоцвіт весняний зайняв їх позицію, далі хіанодокса трикольорова, і біла, і синя, і рожева цвіли просто казково. І далі я виявив такий момент, що ряд культур просто випали. Це дворічники, наприклад, та ж гвоздика, ряд інших культур. Тому порада, коли ви створюєте міксбордери,
орієнтуйтеся на рослини, які живуть мінімум 5-7 років. Вам простіше буде і для кишені, і для догляду. Рослини довготривалого життя все-таки виручають. І сам, хоча вада, величезна вада, мабуть, і вас теж стосується, це бажання купити щось нове. Але в міксбордерах варто зупинятися на декількох 3-5 культур, але більшими масивами це ефект створює набагато кращий. Тепер хотів би зачепити таке питання – вплив природи. Ви пам'ятаєте, минулий рік це страшенні високі температури, без опадів, навіть полив не рятував рослин. Справа в тому, що корені отримували вологу, а поверхнева посуха настільки потужна була, що деякі рослини просто листя всихало. Цей рік я, починаючи, вірніше, з кінця минулого року, я почав обрізувати ті рослини, які можна під зиму обрізував, мілко різав на шматочки і залишав все на місці. Різав і обрізав, все на місці лишав, тобто створював таку мульчу. Далі весною я просіяв компост і цим компостом присипав цю мульчу. І у мене потужна подушка створилася, яка оберігає кореневу систему від посухи. Це перше. Друге, дає поживні речовини з часом, іде процес перетворення природнього за рахунок мікрофлори, мікрофауни, за рахунок тих же червів. До речі, якщо тут взяти рукою навіть цю мульчу відсунути, ви побачите море просто кишать червиці. Тобто це показник гарного ґрунту. А гарний садок – це в першу чергу це гарний ґрунт. З цього треба починати любі дії в садку. Навіть до створення проєкту, до створення ландшафту, до створення навіть інженерних якихось споруд варто думати про землю. Якщо ми згадаємо, минулий рік я розповідав, коли я освоював цю ділянку, я після того, як корчовку всіх деревних і кущових порід провів, я зразу посіяв гірчицю. І протягом сезону 5-7 разів я сіяв, приорював, сіяв, міленько приорював. І я буквально за один рік вже створив базу, на якій можна було щось пристойне вирощувати. Ви бачите нашу букетну посадку, набирає потихеньку сили. Тільки любуватися, сісти на цю лаву і любуватися. І так гарно в око вона впадає. Дуже приємний рожевий колір на фоні зеленого газона. Доповнює англійський садок. Потихеньку прогресує французький садок. Ви бачите, живоплід з бірючини все вище і вище стає, уже пояса сягає. Моя мета до 1,5-2 метри довести його. Це перше. Друге, у нас маленький живоплід всередині спіреї карликової, японської, все більше і більше набирає контурів. Плюс минулий рік була досаджена карликова котяча м'ята, кіт-кет, яка голубим кольором цвіте. І минулий рік вже тут висаджувалися бігонії, і поєднання червоного кольору бігоній і голубеньких квіточок котячої м'яти просто чудове було. Самі знаєте, розумієте, весна – це період тюльпанів, тому зараз посаджені, вірніше, осінню посаджені тюльпани, вискочили вони, і потихеньку щось подібне до французького садку з'являється. Хочу наголосити на тому, що ті рекомендації, які зазвичай дають нам в книжках, в інструкціях, англійський чи французький сад повинен таким-то бути, крок вправо-вліво – це розстріл. Ні, це в ніякому разі не беріть до уваги, бо природні умови вирощування диктують свої правила гри.
ті рослини, які ростуть, наприклад, на батьківщині французького садку, не проходять у нас. Тому треба підібрати щось подібне, схоже, і воно краще адаптується, у вас менше клопоту буде, і фінансова сторона тут нормально буде виглядати. Якщо гнатися за якоюсь екзотикою, цитрусові, наприклад, в катках у французькому садку, це буде занадто. І цей баскет французький потихеньку піднімається. Ми бачимо, яблуньки тут піднялися повністю, тепер черга за живоплотом з Бірючини. Там на фоні дерев цей живоплот буде такий же невеличкий, я його постійно тримаю на одному рівні, а з боку доріжки живоплот буде підніматися і закриє повністю з доріжки огляд. І ми змусимо так чи інакше зайти в потаємний куточок, баскет, кабінет французького саду. Все ніяк, може, хтось бачив і підскаже мені невеличку скульптуру якогось історичного діяча, щоб можна було поставити в французькому садку. Я буду дуже вдячний, бо поки я не знаходжу такого. Це французький садок. І, звичайно, газончик, як і в англійському, тут присутній, є доріжка, по якій можна пройтися і подивитися праворуч і ліворуч. І теж насолодитись. До речі, стосовно перезимівлі, троянди дуже важко перенесли цю зиму. І ви бачите, на пеньок були зрізані троянди, тут троянда Hot шоколад, але відійшла, я її підгодував і сподіваюся, що вона порадує нас влітку своїм дуже рясним цвітінням. Продовжуючи тему тривало ростучих багаторічних трав'янистих рослин, я б хотів би акцентувати вашу увагу на двох рослинках, які відкрив і для себе, і, мабуть, відкрию для вас. Я тривалий час вирощую ці рослини, але як декоративні їх майже не використовував. І ось, закладаючи цю лінію, цю полоску садку безперервного квітування, я її засадив материнкою, вона ж орігано, всім відома душиця, яка вже 4-й рік росте безпроблемно, ви бачите, як пишно. Дуже декоративно виглядає під час цвітіння. Якщо після цвітіння її обрізати, ми можемо спостерігати і повторне цвітіння. Те ж саме я можу сказати про гісоп, який, якщо материнка у нас рожевим кольором цвіте, гісоп у нас з голубим, таким синім насиченим кольором цвіте. Гісоп теж чудово виглядає. Це, по-перше, як і орігано, дуже гарна пряна рослина. В кулінарії дуже широко використовується, особливо для приготування м'яса, так і декоративно виглядає. І те ж саме, після цвітіння її можна підрізати, і вона ще на осінь дасть уже не таке рясне, але дуже гарне квітування. Микола Григоровичу, але я бачу, тут з'явилось багато чого, що я ще не бачив за весь час нашої зйомки. Але ось це особлива штука. Це, я так розумію, забор. Да, це паркан. Паркан. Це типово китайський паркан. Вірніше, наслідування китайському паркану. Так як моє бачення працювало, так воно і було зроблено. Проблема була знайти такий бамбук товстий, особливо в наш воєнний час. Але байдуже, все знайдено. І осінню, в принципі, я завершив всі архітектурні вироби. Тепер у мене концентрація тільки саме на рослинності. Я вже не відволікаюся на пошук тих чи інших матеріалів. Створені ворота в китайському садку, створений паркан і лава, на якій можна сісти і споглядати японський садок. Саме для японського садку ця лава з бамбука створена. Важлива тема японського саду – це нівакі. Ви пам'ятаєте, минулі випуски, минулі роки були присвячені формуванню стовбура, розподілу гілок. Цей рік зайняло дуже багато часу. Як тільки почався сокорух,
ви пам'ятаєте, плюсові температури в березні, от саме тоді я почав працювати. Моє завдання було почати створювати умови для формування шапок, хмарок, тарілок, як завгодно ми можемо назвати цей витвір, але саме от горизонтальних утворень. Для цього я використав бамбукові палиці. Чому саме бамбукові? Я дуже довго думав, чому би не використати деревину з наших дерев, але вона не така міцна, не витримує критики. Тому саме бамбукові палички, металева сітка для заливки фундаменту, і різні методи кріплення. Що я робив? По-перше, де можливо, я підігнув горизонтально до паралелі з землею гілочку. Далі я прив'язував бамбукову паличку, щоб якось вирівняти гілку. І потім між паличкою і деревиною вставляв сітку. І до сітки всі гілочки, які знаходилися в площині сітки, я прикріплював. Зараз уже почало рости, буквально в межах 2-3 тижнів підніметься тут порость. Я її підрівняю, поприщіпую і буду формувати і бокові, і вертикальні невеличкі гілочки. Таким чином я буду створювати хмарку. Вимога ніваки яка? Форма трикутника повинна бути. Тобто від основи гілки вузько і виходити на ширину. Так точно, як і саме дерево у вигляді трикутника повинно бути. Верхівка і бокові гілки. Коротше, ширше і донизу. Ви можете звернути увагу, ряд гілок не горизонтальних. Це умисно зроблено. Знаючи фізіологію рослини, я не зовсім до землі нахиляв гілки, які слабенькі. За рахунок підйому все-таки сокорух буде більш потужний і гілка набере за сезон силу. Там, де гілки вже сформовані, все паралельно землі. Це стосується буквально всіх форм ніваки. Ви пам'ятаєте, 5 форм ніваки у мене тут присутні. У мене вже гілочка була десь гарних 2 метри, і вітер неприв'язану зламав. І тому зараз я вже настільки уважно, але ми її подовжимо, вже пагін з'явився, ми її будемо вкладати і максимально тягнути туди. Тобто, бачите, основа вже приготовлена. Стосовно низу, ви знаєте, от з серії тих недоліків, багато хто рекомендував для покриття ґрунту моховинку. Але, на жаль, це дворічна культура. 2 роки просто казково вона виглядала. І минулий рік почала вже випадати, цей рік майже повністю випала. І тому у мене залишилися флокс шиловидний, в основному прикриває ґрунт. І я буду щось придумувати. А може, мох потихеньку сам забирає, як і в тих же справжніх японських садках, площі, вільні площі закриває. Деякі бур'яни, я більш серйозно зупинюся в китайському садку на них, деякі бур'янці я просто лишаю для покриття ґрунту, щоб ґрунт був схоплений чимось. Ви знаєте, як в тому прислів'ї, не пройшло і 3 років, так і в мене. Пройшло 3 роки, і я нарешті дочекався мрії своєї – це ворота в китайський садок. Це ми стоїмо біля так званих місячних воріт, які ототожнюються дійсно з другим світилом землі, з місяцем. Дуже чудові ворота, гарно зроблені, гарно виглядають. Це вхід в китайський садок. Тут таке розмаїття, на відміну від японського саду, де ніколи яскравість, фарби якісь контрастні не віталися, то тут в китайському садку все це вітається. Тут не потрібна симетрія, але деяким законам все-таки китайський садок повинен відповідати. На відміну від японського садку, який ми тільки дивилися, який вимагає обмеженості в кольорах,
стриманості. Китайський садок – це дійсно вибух фарб, вибух рослин, розмаїття рослин, відсутність симетрії. Але певні закони, яким підкорюється китайський садок, все-таки є. Це поділ на сторони світа, на кольори, які відповідають тій чи іншій стороні світу. От, наприклад, ми знаходимося біля західної сторони, яка відповідає білому кольору. Не звертаємо увагу на пальміту, яка у нас червона. Це умисно для контрасту зроблено. Ця сторона східна у нас відповідає білому кольору. Перше – білі тюльпани. Далі у нас будуть білі півонії. Буде у нас гортензія деревовидна, Анабель біла. І ось зацвіла дуже цікава рослина, яка, мабуть, з десяток років, як в Україні з'явилася, фатергіла називається. Дуже гарно виглядає. От ще невеличкий кущик, але вже вписується своїм білим кольором. Такі незвичні помпони, які дуже гарно прикрашають цей куточок. Доповнюють ці рослини хінамеліс. Вона ж айва японська, білим кольором цвіте. Вже кущик сформований кулькою, гарно виглядає. Далі йде жасмін садовий, чубушник, який теж білим кольором зацвіте. В минулому році ми споглядали тут рясно квітучу вишню брильянт. На жаль, із-за погодних умов, із-за суцільної ураженості маніліозом, я змушений був сльозами зрізати і видалити. І посаджена плакуча яблунька, яка має рожеві бутони, але білі квітки. Тобто вписується нормально. Ви пам'ятаєте, обов'язково присутні в китайському садку дерева в горщиках, яблунька в горщиках є. Все є. Зараз масово віола біла зацвіла, фіалка біла. Просто вона килимом тут криє. Ви можете звернути увагу на цікаву рослинку, яка біловатим кольором цвіте. Це багато для кого бур'янець. Жируха жорстка називається. Сердечник російською мовою, кардаміни латиною. Але я його масово використовую. Чому? Бо на час, особливо в ранню весну, коли ще нічого не зеленіє, він вискакує ця жируха. Далі вона відцвітає, відсівається і гине повністю. Тим самим створюючи базу для наступних рослин і звільняючи місце. Тому я з нею навіть не борюся, а спокійно лишаю. Дуже цікава рослина абеліолисник. Білим кольором кущик цвіте. Так, ще він не сформований, бо не набрав сили. Я такий незграбний його отримав від сусіда. Півонії деревовидні. Масово пішли, я посадив свої сіянці чимерника, але з багатьох тільки один виявився білий. Всі останні такого темно-синього кольору, вони будуть пересаджені і сюди буде сконцентрований білий колір. Південна частина пов'язана зі славою людини, зафарбована в червоні кольори. Ми бачимо червоні півонії, морквяного, вибачте, ще не червоного, але буде вже знайшов червоний хінамеліс. Клоновидні яблуньки, одна в горщику, одна так, хоча це не симетрія. Плакучі, рожеві, червоні до червоного кольору кольори. І далі тут з'являться ті ж орлики під червоний колір. Тут яблуньки пальмета теж червоні ростуть, тобто теж відповідає вимогам феншуя. Ця південна частина. А якщо ми повернемося до клумби, яка знаходиться теж в китайському садку, я її вважаю північною частиною, тому тут такого до синього кольору тюльпани, темне дерево, теж море трав'янистих півоній. До речі, є з дикої природи воронець, які вже починають цвісти, вузьколистий. Масово пізньоцвіт осінній, дуже цікава рослина, яка
Інколи деяких в оману вводить, з ранньої весни з'являється потужне велике листя, яке буквально на кінець травня висихає, і людина думає, рослина загинула. А потім в серпні, вересні вискакує чудова така фіолетова, світло-фіолетова квітка, яка просто вражає. Але рослина доволі отруєна. Хоча ми знаємо, що 99% рослин в садку являються, особливо трав'янисті, отруєними. До речі, тут дуже цікава рослина є дафні, вовчі ягоди так звані. Вона у мене сидить уже 2 роки. От, сподіваюся, на наступний рік зацвіте. Це один з найперших квітучих кущів в природі. Східна частина. Тут переважає жовтий колір. Не звертаємо увагу на флокс шилоподібний, який сам мандрує де хоче. Тюльпани жовтого кольору, кандик зацвів надрання, зазвичай це кінець травня десь буває. От, півонії іто жовтого кольору. Тобто все це буде в жовтому кольорі. Лілії вилазять теж жовтого кольору. І максимальний підбір рослин, які відповідають жовтому кольору. Ранункулюс жовтець теж він вилазить, жовтого кольору буде квіточка. Повністю східна частина китайського садка. Осінню минулого року посадив 2 кущі калини боднантенської. Просто унікально цікава рослина, яка в деякі роки, у мене є материнський кущ, цвіла на початку лютого. Цей рік вона цвіла десь в кінці березня. Це казковий аромат рожевих приємних квіточок. Просто все заліплено, навіть такий невеличкий кущ, це йому 2 роки, уже цвів. Дуже легко розмножується відводками, тому рослина, хоча і нова для культури України, але дуже цікава. Я вперше її побачив в ботанічному саду аграрного університету Нобіпоза, який зараз називається Нобіп. І тоді така метою стало в мене знайти. Я знайшов, розмножив. Зараз є потужний материнський кущ і вже є від нього саджанці такі. Так, і завершимо ми подорож в китайському садку, виходячи через ворота північно-східні. І цим закінчується композиція всього китайського садка. Звичайно, влітку це щось неймовірне. Коли піднімаються ішольці, коли ряст, коли інші трав'янисті квітки цвітуть. Це розрив мозку називається. Єгипетський садок, садок пірамід. Ви пам'ятаєте, в минулому році я бідкався стосовно злаків, які в мене вперше з'явилися. І доволі гарно, треба віддати належне, презимували. Костриця взагалі просто відмінно зимувала. Прийшлося її трошки окультурити, підстригти, дати їй нормальну форму. І сподіваюся, вона в цьому році і стрілку випустить, зацвіте. Посаджені ботанічні тюльпани. Уже масово починають розквітати. Ви бачите, низенькі такі. Далі йде малінія голуба, йде щучка дерниста, і далі йде і міскантус. Все це призимувало, все потихеньку відходить. А стосовно пірамід. Минулий рік, звичайно, квітування було набагато ряснішим. Цей рік значно меншим, але все одно ми спостерігаємо потихеньку, гілочки піднімаються у формі пірамід. Тут у мене 2 дерева теж планувалися під піраміди, але, як кажуть, не пішло, не вдалося. І я спочатку хотів викинути рослини, ці деревця, посадити нові і по нові формувати. Потім подумав, що на це піде у мене ще 3-4 роки, тому я лишив ці дерева і буду формувати у формі кульки, і цей контраст кулька-піраміда, на мій погляд, буде нормально виглядати. Ще 2 яблуньки в формі канделябрової піраміди, це інший сорт, там у нас довго було, тут у нас рясна, ви бачите, рожева квітка, тут більш сформована вже форма, колір зовсім інший, і вона дійсно дуже рясно виглядає. А в період дозрівання це взагалі казково, як обліпиха, яблучка обліплені.
Цей рік уже центральний пагін дійде до гори, і сподіваюся, і ці потрошку піднімуться. І за рік, в принципі, вже повністю буде сформована ця піраміда. Виглядає не просто звичайно вести, але все можна зробити. Переходимо до єврейського садка. В тому році ми спостерігали тільки 2 яруси мінорі. Цей рік уже з 3 дерев вдвох сформовано повністю 3 яруси і центральний провідник, який зрівнявся з боковими гілками. І от таке цікаве явище, на одній не вдалося. І я змушений за рахунок вічкування створювати нові бокові пагони. Сподіваюся, це мені вдасться, і ми закриємо і цю частину. Якщо ви продивитесь відео минулого року, все це рясно цвіло. Цей рік поодинокі квітки, на жаль, з'явилися. Я це пояснюю все-таки минулорічною посухою, бо для цього сорту не характерна періодичність плодоношення і квітування. Друга частина ізраїльського саду представлена плакучими формами. Ця яблука взагалі чудово сформована, підрізана, все нормально. В 3 інших теж іде розвиток, але я за рахунок вічок стараюся рівномірно всі боки направити гілочки. Приштамбове коло минулого року посаджений чабрець, цей рік він вже нормально перезимував. І от я вам наголошував про те, що не бажано обрізати по морозу, декілька кущів всередині просто пропало. Для проби висаджую анемону, ви бачите, синього кольору. Якщо вона піде, я досаджу повністю. Все тут буде чудово. Стосовно доріжки, по-перше, її я максимально замульчував, бо ряд рослин минулого року підсохли. Ніби, здавалося, поряд полив був, але вони підсохли. Тому я максимально закрив ґрунт від висушування. Уже посаджені карликові волотисті гортензії, сорт Summer Love, травнева хризантема присутня, вже вилізла, скоро буде квітувати, анемона біла цвіте, декілька видів ботанічних тюльпанів є, оживає потихеньку пінісетум. Рослинки з'являються. Десь з тижня я почну живцювання, хоча запізно, але завжди встигаю хризантем. І я ще не визначився, скоріше всього, бускового кольору хризантеми тут будуть висаджені. І буде оформлена дуже приємна діляночка, така 2 міксбордери, на які можна з високої доріжки спостерігати. І таким чином все це на фоні зеленого газона виглядає доволі пристойно. Проходимо по затишній ділянці садка, яка називається Берсо-Колиска. Дерева райки роялті вже піднялися доволі високо. Десь за пару тижнів я почну кінцівки центрального провідника загинати і створювати арку повністю. І влітку вже тут буде повноцінний затишок. Ви бачите, квіт яблунь просто казковий, такий бурякового кольору, насичений, гарний. Хоча цей рік не дуже рясно, але все одно він є. І дерева потихеньку піднімаються. Дуже погано зимує у мене флокс цей білий. Це інший вид, це не шиловидний, це якийсь інший вид. Він зовсім інакше відноситься до наших умов. Якщо червоний той просто рясно скрізь лізе, його треба обмежувати, то цей треба підтримувати. Але нічого, потихеньку я тримаюсь. Тут вже з'явилися сходи самосів алісума. Тут з ним уже частково як з бур'яном треба боротися, обмежувати, але полосочка лишається, зацвіте і буде ціле літо скажений аромат і дуже приємна така знизу біла підсвітка. Проходимо лабіринт. Ви бачите, дерева вже піднялися, навіть після підстригання вони виглядають може вище мого пояса, але це масове квітування, що цього, що того сорту, що того, що білий скоро прокинеться. Просто виглядає казково. Внизу я
яка все працюю. Зараз поки ботанічні жовті тюльпани, от дуже до дібровного тюльпана схожі, де-не-де з'являється. І я минулого року знайшов дуже цікаву ґрунтопокривну рослину мельнянку. От, вона посаджена вже була, потихеньку, перезимувала нормально, потихеньку розростається. Але це масове квітування просто з розуму зводить. Ви бачите, рясно, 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 рясно. І все це буде набиватися, більш щільно буде виглядати за рахунок пізньовесняної стриження, а потім ще, мабуть, і в серпні буде ще раз стриження. І так дуже гарно виглядає. От. А газон відтіняє і підкреслює цю красоту. Ці карманчики, що по краю у нас знаходяться, пам'ятаєте, минулий рік я розповідав вам про арбоскультуру. Цієї весни я вже щеплення зробив, є поліпшеною капулюровкою, є вже рослини, які призначені сюди, і трошки пізніше, мабуть, на початку травня, вони будуть висаджені і почнеться формування скульптур з дерева. Це можуть бути і поодинокі якісь скульптури, може групка рослин буде в одному місці. От. Тобто вони будуть на фоні невисокого живоплоту, так, височити і приваблювати погляд. І я казав, що обов'язково буде герб України, ряд інших фігурок, чи то людей, чи то стільців, чи то будь-чого. От. Але це буде щось неймовірне, створене власними руками. Металева альтанка була вже порівняно давно зроблена. Позаторіч я посадив декілька яблуньок, це вже 3-й рік виходить, сорт Лізет. І ви бачите, як чудово, просто унікально гарно ті рослинки, які більше цвітуть і потихеньку затягують. І уявіть, коли все це буде затягнуте в холодку, тут влітку приємно буде посидіти, от, зірвати яблучка, з'їсти. От, а весною понюхати ароматний п'янкий запах. Потрапили ми в маточник. Ви знаєте, я проаналізував коментарі до попередніх відео, і багато глядачів прохали по сортах розкласти буквально всі дерева. Ну, на жаль, ми зараз з Олександром цього не можемо зробити, це окреме відео повинно бути, там і години маловато буде. Тому, вибачте, ми так швиденько пробіжимося. От. Масово квітує зараз Аполло, це колоновидна рожево-квітуча яблуня. Без назви декілька сортів, теж колоновидних білих іде. Пішов Лізет у нас. А цей рік дуже погано цвіте Golden Hornet, де-не-де квітки йдуть. От. Royalty, як завжди, виглядає просто казково. От. Це в свій час мені підсунули в лапках червоно-м'якітну яблуньку. Вона для райки доволі завелика, але цвіте дуже гарно, тому я її залишив. Це голубок, щось він слабенько перезимував. Еверест квітує напрочуд, як завжди, дуже казково. Один з клонів Недзвецького, дуже світленький. От. Далі ще не розпустилася казкова яблунька рясна. От. King Beauty, плакуча форма. От. І ряд інших. Знову Лізет, Ола. І далі пішли. На сьогодні у мене знаходиться в колекції десь біля 70 сортів райських яблунь. Я знайшов людей, які торгують цим. До речі, дуже багато запитань було, де придбати яблуньки. Хто бажає, хай пише в коментарях, я дам телефони і ви можете списатися, зв'язатися з людьми. Проблема в тому, що я займався розмноженням на час, коли створював садок. На сьогодні потреба в яблуньках у мене закінчилася, а цілеспрямовано торгівлею займатися треба мати велику площу, якої в мене немає, на жаль. От, тому я можу тільки порекомендувати людей,
до яких можна звернутися. Є в мене залишки, але їх небагато рослин. Це хіба що людина, яка приїде подивитися, може взяти, придбати тут на місці. Цирціс канадійський. Ви знаєте, стоячи тут, вважаєш, що ти сидиш у вулику, бо стільки бджіл навколо гудуть з таким приємним, заспокійливим звуком, просто унікально. А колір, у жодної рослини, мабуть, весняно-квітучі, хіба що у деяких кущів є отакий колір. Просто унікальний. Просто на гілках доволі товстих виникають квіткові бруньки. Дуже гарно. Ці два потужні кущі хіномеліса, мабуть, вже років за 15 їм. Формуються в вигляді кульки. Масово кожен рік цвітуть, кожен рік плодоносять. Плоди, яблучка невеличкі, замість лимона можна використовувати махаон. І підбита дуже цікавою рослинкою капустяною. Лунарія називається. Це дворічна культура, яка сама ходить, сама сіється в мене вже десь. Дуже цікаві форми у мене і білого кольору з'явилися гібридні, і рябенькі. Дуже гарна рослинка. Розмаїття гібридів по кольорах квітки від білого, рябенького і от до такого, важко назвати, які пурпурея нібито. Далі підуть декоративні цибульки, далі підуть багаторічники трав'янисті і теж куточок забитий. Але особливість цього куточку – це південна експозиція, на вулиці знаходиться, поливу зовсім немає і живуть тільки витривалі рослини. І тому у мене як випробувальна ділянка. Кидаю майже все сюди, і те, що виживає, я вже планую десь на південних експозиціях. Ви знаєте, довгий час робив всілякі гнізда для осмії рудої, що тільки не придумував, щось не приживалося. А коли в бесідці стеля була підбита пластиком, масово вона сама поселилася, і зараз майже всі на роботі, де-не-де окремі екземпляри з'являються, то вранці все це гуде, як вулик величезний. І на столі піргала лежить. Да, Микола Григорович може створювати красу. Ви подивіться на цей дизайн, на палітру кольорів, на різноманіття рослин. Це надихає. Навіть у такий сонячний, спекотний день, де можна знайти затишок і тінь. І ці тіні неймовірно красиві, як і весь садок. Гляньте. Мистецтво. Мабуть, трошки відпочинемо. Вчора буквально бігав в ліс, тут поряд сусідський, і назбирав сморшків канічних. Це унікально казковий весняний гриб. Після трюфелів в Європі вважається номер 2. По цінності, по споживанню. Дуже цікавий грибочок. Збирати його просто одне задоволення. Тому ми з Сашою покуштуємо, побажаємо собі смачного і вам бажаю теж смачного. І хочу розпочати сесію питань і відповідей. Я продивився уважно всі коментарі, які були, починаючи з 22-го року до відео, які Саша виставляв в Фейсбуці. І що мушу сказати? В принципі, всі сходяться до 5-7 запитань. Перше запитання. У вас все так легко виходить? Як це ви робите? Легко нічого немає. Скрізь треба працювати, танцювати біля рослинок. Багато чого гине, особливо в зимовий час. Тому треба садок по весні ремонтувати, приділяти йому достатньо уваги, працювати дуже багато з літературою. Сьогодні це інтернет дозволяє, тому вивчивши досконально біологію рослини, можна попередити вади, які можуть з'явитися, чи від перезимівлі, чи від неправильного догляду.
Це перше питання, легко. Друге питання. Найбільш часто зустрічається. Хто робить у вас все в садку? Ну, я відверто скажу, я живу в цьому садку. Зранку до вечора цими руками все робиться. Жодна стороння людина не торкалася рослин в моєму садку. Те, що стосується інженерних споруд, так, звичайно, це не моє хобі, я в цьому не розуміюся. Тут фахівці допомогли мені, все це зробили. Все, що стосується рослин, це я. Зранку до вечора, от, як раніше казали, копають розчину звідси і до вечора. Так і в мене виходить, звідси і до вечора. Періодів вільних від роботи майже немає, особливо напружені це зимово-весняні і весняні періоди. От коли йде обрізка масова, йде догляд за рослинами, вивід їх з зимівлі, оце найважче. Ще таке питання було, у мене пишуть глядачі, у мене коти, собаки, і я боюся їх випускати в сад, бо накоять Бог знає чого. У мене і собака є, ви бачили, 2 кішки є, я не боюся. Питання виховання. Просто треба приділити деякий час тому, щоб привчити собаку ходити по доріжках, хоча я своїй дозволяю ходити скрізь, але він обережно, шкоди не робить. Звичайно, в віці до 6 місяців було все, але це ми прижили. Тому спокійно випускайте собаку, нащо її в тюрмі, в вольєрі тримати, хай живе на свободі. Стосовно котів те ж саме. Проблем взагалі ніяких. Навіть така рослина, як актинідія, яка ніби приваблює котів, і дехто жаліється, що проблеми. У мене спокійно ростуть, і кішки ходять спокійно, і коти ходять сусідські. Ніяких проблем не бачу. Стосовно садивного матеріалу. Та ми вже згадували, коли маточник розглядали, поки я створював садок, були чилі. Поки створював садок, у мене розсадник був буквально всіх рослин, в тому числі і яблунь. Ну, до речі, я порахував цієї весни, у мене більше 350 яблунь на тій ділянці. От, за рахунок їх низькорослості, за рахунок щільності посадки, от така кількість їх присутня там. Хто бажає, хай звернеться в коментарях до мене, я направлю до людей, які професійно вирощують саджанці. От, хоча я теж професійно можу це робити, але ліміт площі не дозволяє це робити. В принципі, оце основні питання, на яких можна сконцентруватися. Ну і головне, що любов до справи завжди допомагає в будь-якій справі, навіть в такий тяжкий час, коли ти з вечора написав собі величезний список, перелік робіт, які треба робити. Вранці стаєш, жахаєшся, а невже це ти зробиш? Ввечері приходиш і виявляється, все зроблено. Головне почати з найлегшого, щоб не зіпсувати собі настрій. І потихеньку ти входиш в роботу, і все у тебе виходить. Головне бажання поставити мету і тихенько, маленькими кроками рухатися до цієї мети. Навіть в цей складний час треба жити, жити і жити. Так що всіх запрошую до перегляду нашого відео. Ставте побільше питань, я з радістю зможу відповісти. Не зможу, я знайду відповіді. Головне питання, яке було, да ви ж не просто аматор. Я аматор, але все починається з дитинства. Я народився в місті Чернігові, в центрі майже міста, район П'яти Кутів, хто Чернігів знає. Але у нас був величезний сад. Мій дід, а потім і батько доглядали цей сад. І не просто збирали яблука, а доглядали з ранньої весни до пізньої осені. Свій час дід закінчив навіть курси при Тімірязівській академії. На той час це було щось величезне. Тому база фахова якась у нього була.
І я потихеньку піддивлявся, потім пішов в школу, закінчив школу золотою медаллю, потім Київський державний університет, біологічний факультет. Я опанував фах ентомологія, наука про комах. Далі кандидатська дисертація, аспірантура в Інституті захисту рослин. І я став, як в той час сказали, осіпеньонний. Став кандидатом біологічних наук і все своє життя я присвятив галузі сільського господарства, питання захисту рослин. Тому питання захисту рослин мені дуже відомо, і якщо хтось починає мені розповідати фанатично про біологічні методи або тільки про хімічні методи, я з скептицизмом сприймаю ці речі, бо нічого крайнього чорного-білого немає. Є і сіре, є інші кольори, є якось можливість суміщати ці два напрями. Стосовно садівництва, це самоосвіта. Це книжки, сьогодні це інтернет. У мене була величезна можливість потрапляти в найбільші бібліотеки тодішнього Союзу. Я і працював, коли кандидатську робив у бібліотеці імені Леніна в Москві. Тобто доступ до літератури в мене був, і любу вільну хвилину я присвячував вивченню декоративних рослин, хоча це не мій фах був. І так поступово скуповував, привозив звідусіль рослини, яких мене цікавили. На той час, коли все починалося, не було інтернет-магазинів, не було розсадників, не було маточників всіляких. І це так бралося хто у кого. Сьогодні воля всьому, але треба бити себе по руках. І порада починаючим: до того, як ви не створили в своїй уяві план свого садка, ви в садові центри не ходіть. Бо ви завезете все, а потім будете думати, куди його тикати. Тому успіхів, здоров'я, перемоги нам всім, всього найкращого.